вітання. Четвер, 10 квітня. На часі новини міста. У студії Анна Паукова. Чим жив Кривий Ріг та його мешканці сьогодні, розповідатимемо вже за хвилину. А наразі коротко про основні теми випуску. За послуги розрахуватися, в бюджеті зекономити. Теми коштів стосувалися основні питання засідання виконкому міської ради. Уроки минулого року. В Кривому Розі підбили підсумки діяльності у сфері цивільного захисту за 2013 рік. Велике прибирання. Криворізькі журналісти провели сьогодні акцію з благоустрою. Казка із глини. В історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка глиняних іграшок «Творіння юних майстрів». Народний голос Кривого Рогу. Юна Уляна Ісаченко посіла призове місце на відомому міжнародному конкурсі «Золотий півник». Вчора відбулося засідання виконкому міськради. Серед інших його учасники розглянули питання про стан розрахунків споживачів міста за житлово-комунальні послуги та енергоносії. Йшлося на засіданні і про заходи щодо виконання в поточному році міського бюджету, економного і раціонального використання бюджетних коштів. З подробицями Тетяна Васильєва. Кривий Ріг є одним з найбільших в Україні споживачів енергоносіїв, тому питання розрахунків перебуває на постійному контролі усіх рівнів виконавчої влади. Цьогорічний опалювальний сезон завершився, і попри усі заходи, жителі міста наростили борги за житлово-комунальні послуги та енергоносії майже на 30%. На початок березня вони склали більш як півмільярда гривень. На засіданні виконкому міськради наголошувалося на необхідності покращити роз'яснювальну роботу серед населення та посилити претензійно-судову діяльність. Наводились приклади підприємств, де в трудових колективах вдалося покращити ситуацію з погашенням боргів за комунальні послуги. На Інгулецькому, Південному, гірничо-збагачувальних комбінатах та на публічному акціонерному товаристві «Суха Євросуха Балка» продовжується практика виплат грошових коштів для тих працівників, у яких відсутні борги за житлово-комунальні послуги. Протягом 2013 року на публічних акціонерних товариствах «Криворізький залізорудний комбінат» та «Північний гірничо-збагачувальний комбінат» було впроваджено нову систему щодо надання безвідсоткових позик працівникам, які мають заборгованість за комунальні послуги більше 5000 гривень для її погашення. Називались також трудові колективи, працівники яких мають велику сумарну заборгованість. Водночас система утримання коштів за енергоносії та інші комунальні послуги із зарплат не працює. Наша робота не покращилась. Я хотів би зауважити всім, що зараз в нашій державі все важче і важче. Ви дивитесь і знаєте, яка ціна на газ зараз пропонується і нашій державі. І для того, щоб ми отримали всі якісні послуги для мешканців нашого міста, ми повинні відпрацювати ці всі питання. Понад 1,5 мільярда гривень підприємства надавачі послуг з опалення та гарячого водопостачання заборгували за природний газ. Більша частину боргу – за Криворізькою теплоцентраллю. Не набагато краща ситуація з оплатою за інші енергоносії. Проаналізувавши стан оплати за природний газ, підприємством «Криворізька теплоцентраль» встановлено, що у січні-лютому поточного року у порівнянні з аналогічним періодом минулого року сума оплати за газ збільшилася лише на 5 мільйонів гривень, в той час як обсяг грошових коштів від населення збільшився на 43 мільйона гривень. Це свідчить про те, що підприємство не в повній мірі використовує свої можливості щодо підвищення рівня розрахунків за природний газ. Не зовсім я согласен підніснею інформацію, яку предыдущий колега говорив. Так от, якщо ми беремо предыдущий період того року і предыдущий період, то за январь, февраль и март у нас увеличение проплаты на газ составляет порядка плюс 17 миллионов. По одной простой причине, что в марте месяце мы заплатили 28 миллионов с копейками живых денег за потребленный объем газа. Багато питань було і до підприємства Криворізькій міській електричній мережі «Дніпрообленерго». Стосовно виробничих відносин з тепловиками, платіжної дисципліни працівників підприємства, водночас щодо дій «Дніпрообленерго» по відношенню до споживачів своїх послуг. Бабушка 36 гривень задовжала. Приходять, їй відключили електроенергію. Давайте разбираться по каждому вопросу отдельно, и, потому что потом у нее уже нет денег по вашим тарифам при подключении этой электроэнергии.
Сколько председателей таких вопросов мы рассматриваем каждый понедельник с вами? Да. Подключиться 180. Сейчас тяжелые времена, поэтому надо бережно относиться к каждому человеку. Каждому человеку по совести правильно. Міський голова нагадав, що підготовка до нового опалювального сезону проводитиметься в суворіших реаліях. Тож усім комунальним підприємствам необхідно зробити все можливе, аби якість їх послуг не погіршилась. На засіданні виконкому міськради був затверджений план заходів щодо виконання міського бюджету та економічного і раціонального використання бюджетних коштів. Постанова Кабінету міністрів України від 1 березня номер 65, яка передбачає жорстку економію державних коштів. Відповідно до рішення Кабінету міністрів вводиться заборона на утворення нових бюджетних установ, на збільшення чисельності підпорядкованих установ та організацій, на заповнення вакантних посад, на проведення видатків щодо придбання автотранспорту, меблів, мобільних телефонів, побутової техніки, оплату послуг магібільного зв'язку, проведення ремонтів, крім в аварійних приміщеннях, проведення святкових заходів, виставок, ярмарків та інші обмеження, що стосуються не тільки установ бюджетної сфери, а й підприємств, які використовують бюджетні кошти. Державна казначейська служба в повному обсязі здійснюватиме платежі по захищених видатках загального фонду бюджету. Це зарплата бюджетників, соціальні виплати населенню, закупівля медикаментів, продуктів для шкіл та лікарень, оплата комунальних послуг. Незахищені видатки проводитимуться в межах наявного фінансового ресурсу на єдиному казначейському рахунку, який відкрито в Нацбанку України. У виконкомі міськради пройшли збори керівного складу цивільного захисту міста. На ньому підсумували роботу Криворізької ланки цивільного захисту за 2013 рік. Репортаж про хід зборів підготував Олег Ендріксон. Розпочинаючи збори керівного складу цивільного захисту міста, міський голова Юрій Вілкул наголосив на пріоритетності питань цивільного захисту з огляду на непросту політичну ситуацію, що склалася в Україні. Зважаючи на це, робота профільних служб в усіх районах Кривого Рогу повинна бути скоординованою. Я вважаю, що зараз, сьогодні, як ніколи, в нашій державі важливе питання по роботі по цивільному захисту. Ви бачите, що зараз ми перевіряємо наші всі об'єкти без винятку, роботу кожної служби по цивільному захисту, як в місті, так і в районах. Тому ми вважаємо, що ми повинні покращити цю роботу. З метою планування заходів цивільного захисту міста, визначених першочергових заходів щодо попередження надзвичайних ситуацій та мінімізації їх наслідків, в місті функціонують дві затверджені рішеннями міської ради програми. Аналіз небезпечних подій 2013 року свідчить, що їх загальна кількість протягом останніх років залишається приблизно на однаковому рівні, зазначив у своїй доповіді начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергій Жупінес. Підрозділами та органами управління цивільного захисту, створеними при виконкомах міської та районних у місті рад, міськими спеціалізованими службами цивільного захисту, службами цивільного захисту підприємств, установ та організацій, на протязі 2013 року була організована та проведена робота щодо вдосконалення Криворізької міської ланки Дніпропетровської територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту. Завдання і заходи визначені у розпорядчих документах Кабінету міністрів України, начальників цивільного захисту Дніпропетровської області та міста Кривий Ріг виконані. За результатами роботи в 2013 році відзначено Тернівський, Центрально-міський, Довгинцівський та Дзержинський райони, спеціалізовані міські служби цивільного захисту, торгівлі, харчування, зв'язку та оповіщення, медичну, комунально-технічну. Серед підприємств відзначено Криворізький залізорудний комбінат, Північний ГЗК, ПАТ «Арселор», Мітал Кривий Ріг. Підбиваючи підсумки роботи за минулий рік 3-го державного пожежно-рятувального загону, начальник ДПРЗ Олександр Хрівний відзначив своєчасне і ефективне реагування рятувальників на всі надзвичайні ситуації. На території міста в 2013 році виникла одна надзвичайна ситуація. Надзвичайних ситуацій у 2012 році не було. Забезпечено оперативне реагування на ліквідацію надзвичайних подій. Так, пожежно-рятувальні підрозділи 3-го державного пожежно-рятувального загону виїжджали за сигналом тривоги 2091 раз. У 2012 році 2034 рази. Безпосередньо на ліквідацію пожеж підрозділи здійснили 903 виїзди, у 2012 році – 1141 виїзд.
Робота Криворізьких служб цивільного захисту відзначена на обласному та державному рівні, зазначив міський голова. Він висловив сподівання, що такий темп роботи збережеться і надалі. На сам кінець наради кращим профільним спеціалістам вручили подяки та грамоти обласного та міського рівнів. Сьогодні начальник міського управління внутрішніх справ Андрій Гречух провів особистий прийом громадян в Тернівському райвідділі міліції. З якими питаннями зверталися до керманича Криворізької міліції городяни, знає наш кореспондент Валерій Кожухар. Питання, з якими звертались сьогодні мешканці Тернівського району до начальника ОВС міста Андрія Гречуха, були доволі різними. Але узагальнюючи їх особливістю було те, що вони стосувались переважно правопорушень на побутовому ґрунті, а не тяжких злочинів. А це вже є певний позитивний показник роботи міліції. Аналогічні жалоби поступають і в других районах, і в ОВД. Це бытові жалоби, в першу чергу, це жалоби на сусідів, на совместне проживання. Вот, это скандалы, вот, какие-то чисто житейские проблемы. І все ж певні негаразди в криміногенній ситуації у Тернівському районі є. В цьому, каже Андрій Гречух, пересвідчився і під час сьогоднішнього прийому громадян. Інформація була по торговлі наркотиками в цьому районі, вот, на яку треба реагувати зараз. Вот, я зараз буду розбиратися, чому почався в Тернівському районі перший такий виїзд, прийом. Вот, потому что здесь, я считаю, наибольшая криминальная ситуация связана с незаконным оборотом наркотиков. Начнем отсюда работать, и тут, если здесь будет результат по всему городу. Питання, з якими звертались криворізьці на особистому прийомі начальнику ВС міста, будуть ретельно вивчені. Досвід роботи подібних прийомів, вважає Андрій Гречух, не тільки допомагають городянам у вирішенні проблемних питань, а й сприяють удосконаленню роботи міліції. Тому практика прийому громадян органами міліції у Кривому Розі буде продовжуватись та розширюватись. Жалоби, опять же, поступають у проведенні следственных действий, это незаконное закрытие криминальных проваджень, жалобы на бездействие или на неправильные действия работников милиции. Сейчас будем разбираться по каждому отдельному случаю максимум объективно. Останні події в політичному і соціальному житті країни зумовили різні настрої в суспільстві. Не обійшла ця тенденція і Кривий Ріг. В нашому ефірі коментар ситуації, яка склалася у місті, заступника голови Криворізької міської організації партії регіонів Олега Жицького. Наш город завжди славився трудолюбієм і мудростю. Криворіжане завжди висказували і, надіюсь, будуть висказувати свої взгляди исключительно мирним путем. В последнее время происходят события, которые всех нас заставляют глубоко задуматься над тем, что происходит у нас в городе. Буквально недавно все мы были свидетелями, когда в наш город некие приезжие люди приезжали и уничтожали исторические памятники. Когда была попытка раскачать ситуацию. Сегодня это приобретает форму грубого нарушения общественного порядка. Я хочу сказать, что за последние три дня совершилось два акта вандализма в отношении наших партийных офисов. Если кому-то думается, что в такой способ можно нас запугать, они глубоко заблуждаются. Мы твердо остаемся на позициях любви и приверженности идеалам нашего города. Мы сделаем все для того, чтобы наш город был уютным и комфортным для проживания наших горожан. Буквально в эти выходные мы массово выходим на субботник по благоустройству, ремонту и реконструкции наших детских городков. Их только за последние годы построено свыше сотни. Открыты новые спортивные площадки. Были приведены в порядок все памятники и мемориалы погибшим воинам. Благодаря нашим партийцам, помощи наших партийцев, многие талантливые дети смогли попасть и отдохнуть в лучших лагерях нашей страны. Мы поддерживали спортсменов и будем поддерживать. Мы поддерживали творческие коллективы. Мы оказываем помощь детским домам, ветеранам, многодетным семьям. Это тысячи людей. И возникает вопрос, кому выгодно то, чтобы это все прекратилось? Наверняка тем, кто в этой жизни ничего не сделал, кроме росписей на заборах, или за этим стоят
люди, которым нужно дестабилизировать ситуацию в нашем городе. Исходя из вышесказанного, я от своего имени, от имени моих однопартийцев хотел бы заявить следующее. Мы свято относимся к доверию наших избирателей и будем делать все для того, чтобы оправдать его, как и прежде, полезными и необходимыми делами, конкретными. Мы твердо стоим на позиции исторической справедливости победы нашего народа в Великой Отечественной войне. И уважаем ветеранов и будем делать все от нас необходимое для того, чтобы им лучше жилось. Мы сделаем в городе все необходимое для того, чтобы каждый мог чувствовать себя спокойно и уверенно, вне зависимости от национальности, партийной принадлежности или же убеждений. И я уверен, что вместе с нашими криворожанами мы сможем сохранить в городе стабильность и спокойствие. За підсумками робочої комісії корпоративної програми інгулицького комбінату «Місто нашими руками», 9 проєктів інгульчан, спрямованих на підвищення якості проживання в містах присутності компанії «Метінвест», отримали гранти на втілення їх у життя, розповідає Тетяна Васильєва. Корпоративна програма «Метінвесту «Місто нашими руками» на Інгулецькому гірничо-збагачувальному комбінаті стартувала ще у 2011 році. Інгулецький район було обрано пілотним майданчиком. Програма цікава і дієва завдяки тому, що її проєктантами стають мешканці чи організації, які, і це вже доведено, здатні самостійно змінити інфраструктуру свого міста, району, житломасиву на краще. Для цього ініціативні групи чи організації формулюють проблемні питання, доводять їх актуальність і пропонують способи вирішення. В якості підтримки – фінансове доповнення, яке за умовами корпоративної програми надає компанія «Метінвест», зокрема інгулецький комбінат. Мы сами понимаем, то, что сделано своими руками, сохранять легче всегда. Поэтому превосходная программа за свои вот уже существование три периода, три года, она показала свою способность, нужность. Это можно убедиться, вот, пройдя по микрорайону, увидев все те преобразования, которые произошли за эти три года. Завдяки участі у корпоративній програмі «Метінвесту «Місто нашими руками» у малюків будинку номер 34 по вулиці 50-річчя Жовтня незабаром з'явиться дитячий майданчик, а громадська ветеранська організація «Діти війни» отримала фінансування на нову паркову скульптуру «Грай гармонь». Деткам хотілося б зробити праздник, організувати радість в житті. Вот. І я б ще хотіла виразити огромну благодарність і признательність групі «Метінвест» за ту радость, которую они нам дарят, потому что вот, ну, в нынешнем времени они своего рода как лучик света дарят радость и надежду на то, что вот, вот такие вот подарки в жизни бывают. Усі 13 цьогорічних проєктів комісія визнала цікавими, і 9 кращих з них отримали гранти на втілення у життя. Основні їх напрямки – енергозберігаючі технології, інфраструктурні рішення, культура і дозвілля. Нині дирекція Інгулецького комбінату очікує на нові проекти до участі у програмі «Місто нашими руками», спрямованої на підвищення якості проживання в містах присутності компанії «Метінвест». Як ми вже повідомляли, в найближчу суботу, 12 квітня, в місті прийде суботник із благоустрою. Така акція напередодні Дня довкілля та Великого християнського свята Великодня проводитиметься у рамках всеукраїнського заходу «Зробимо Україну чистою». Партія регіонів у цей же день організовує суботник у Кривому Розі. Долучитися до заходів із благоустрою, озеленення, чистоти та порядку в місті зможе кожен небайдужий криворіжець у своєму дворі, на прибудинковій території, а також у парках, скверах, на дитячих і спортивних майданчиках. Не залишилися осторонь справи великого прибирання, і громадські організації, ініційовані заходи у нашому місті, відбуватимуться в прибережній зоні річки Саксагань на всій її протяжності в межах Кривого Рогу. В тому числі об'єктами уваги активістів стануть і два криворізьких мости по вулиці Кремлівська і неподалік шахти Родіна. А вже сьогодні за чисту справу взялися акули пера. О 10-й годині ранку стартувала журналістська акція «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя». З колегами, що озброїлися пакетами для сміття та граблями, спілкувалася Олександра Макієнко.
Ані дощова погода, ані зайнятість своїми справами не змогли змінити плани, що їх намітили сьогодні організатори журналістської акції «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя». З самого ранку зібралися разом біля редакції «Червоного Єрника» і вирушили робити чистішим свій край. Першою точкою для активістів стала дубова балка. Там розподілили роботу на всіх і взялися до справи. В числі тих, хто тут наводив лад, і представники Центру реабілітації нарко- та алкозалежних. Это один из, можно так сказать, этапов реабилитации, социальная адаптация в обществе. То есть через внутреннее обновление должно прийти обновление ответственность к отношению к труду, к жизни, к обязанностям своим, как членам общества. Вот. И ребята благодарность своему городу решили выразить в том, что посадят деревья, уберут его. Цього разу в полі зору журналістів – знакові місця Криворіжжя. Сьогодні географію акції значно розширили. Завзятих журналістів та громадян міста з граблями та сміттєпакетами можна було побачити по всій території міста і району. Однак найактивніше вони працювали на березі річки Саксагань. В народі цю місцину називають «Скалка». Задля такої благої мети криворізьким лісовим господарством була люб'язно надана сотня саджанців дуба звичайного. Ми з задоволенням участвуємо в таких акціях, в акціях, які мають за мету озеленити рідне місто. Тому дійсно лісове господарство приймає найактивнішу участь. Це вже на протязі декількох років ми участвуємо в таких акціях. За бажанням редакції ми цю акцію навіть приурочили, скажімо так, до пам'яті тих невинно загинувших людей, які загинули на Майдані. До цієї акції приєдналося і керівництво Жовтневого району, що звертається до городян з проханням не смітити в громадських місцях і зберегти ті маленькі дерева, що сьогодні отримали право на життя. До цих слів приєднується і Микола Крамаренко, який вже не перший рік є організатором журналістської толоки. Основна мета все-таки попрацювати перед суботником, перед загальноміським, щоб вже, як то кажуть, люди готувалися до цього такого свята праці. Це одне. І все-таки, я повторююсь, як навчити людей не смітити. Оце головна мета. Я не знаю, кому треба говорити, щоб контролювалися ці місця, щоб тут не засмічувалися. Але я розумію, що треба комусь контролювати. Ще одним мальовничим місцем, де побували сьогодні активісти, став Сосновий Бір, що на березі Карачунівського водосховища. Підтримати ідею, як навчити людей не смітити, вийшли студенти Криворізького національного університету. Не залишились осторонь і журналісти газети «Сільське Криворіжжя». Вони трудилися тут майже в повному складі. Всі ми хочемо жити в цивілізованому суспільстві і хочемо, щоб було гарно, щоб було красиво, але не розуміємо інколи, що цю красоту ми повинні створити самі. І тільки наша така дбайливість і наше добре ставлення до цієї природи, яка нас оточує, вона дасть нам можливість мати ту красу, про яку ми мріємо. Хочу сказати слова вдячності всім журналістам Кривого Рогу і нашим сільського нашого Криворіжжя газети за організацію цього екологічного мероприятия. Це сьогодні дійсно хороша така робота, яка на користь людям, суспільству, землі. За словами очільників району, така робота – далеко не останній приклад співпраці району і міста. Микола Крамаренко вже запрошує всіх бажаючих на наступну акцію. Це ще не всі новини на сьогодні. Залишайтеся з нами. Казка із глини. В історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка глиняних іграшок «Творіння юних майстрів». Народний голос Кривого Рогу. Юна Уляна Ісаченко посіла призове місце на відомому міжнародному конкурсі «Золотий півник». У пошуковців громадської організації «Пошук Дніпро» з'являється все більше послідовників серед молоді та підлітків, які прагнуть допомагати дорослим в їхній благородній справі. Загін юних пошуковців відтепер поповнився учнями 11-ї школи, які вже відчули, як воно працювати на бойових позиціях часів Великої Вітчизняної війни. Перше знайомство організації «Пошук Дніпро» з громадою Криворізької загальноосвітньої школи номер 11 відбулося кілька місяців тому, коли пошуковці передавали нові експонати до шкільних музеїв. Поповнення спочатку зацікавили хлопців, потім і дівчат. Всім захотілося на власні очі побачити місця, де проходили бої за Кривий Ріг, відчути ту атмосферу та доторкнутися до історії на місці її здійснення. Дирекція школи цілком схвалювала такі бажання. Ми попросили, позвонили,
И нас взяли, пригласили и бесплатно привезли. То есть это очень редко бывает, когда можно детей где-то задействовать бесплатно. Спасибо большое. І ось він, перший виїзд поля Софіївщини. Загальновідомо, що вони були безпосередніми свідками боїв за визволення Кривого Рогу. І саме вони і досі зберігають в собі свідчення тих боїв. В 11-й школі вже не перший рік працює гурток «Музейна справа» – дослідження історії Криворіжжя років війни. Тому школярі виявилися фактично підкованими, і кожна знахідка жваво ними обговорювалася зі знанням справи. Роботи проходили під пильним оком досвідчених пошуковців та в умовах не надто високої температури та відчутного вітру. Але загнати їх погрітися до мікроавтобуса було практично неможливо. Як же інакше, коли тут на кожному кроці відкривається справжня некнижкова історія. Впечатлений дуже багато. Діти щасливі, ну, як маленький ребенок, який щось побачив вперше. Для них це цікаво. Емоції відкрились нові, впечатлення відкрились, щоб більше я побачила своїми очима. Знаходясь на цьому полі, я розумію, як тяжело було нашим бойцям. Ну, і нашим дідам, прадідам. Надіємося, що нас буде все більше і більше увеличиться чоловік в моїй групі, і кожен рік ми сюди будемо приїжджати. І будемо дуже раді, якщо нас приглашать на 2 тижні сюди з палатками. Тож служителів пам'яті серед підростаючого покоління побільшало, а значить людей, які заради неї берегтимуть мир. Сьогодні у місті пройшов заключний етап конкурсу дослідницьких робіт серед молодших школярів «Квітневі читання». Слухали доповіді маленьких науковців і наші кореспонденти. Незважаючи на те, що погода сьогодні зовсім не весняна, на базі навчально-виховного комплексу номер 240 та Криворізької загальноосвітньої школи номер 43 пройшли справжні квітневі читання. Міський конкурс «Захист дослідницьких робіт» серед учнів 3-4 класів у Кривому Розі проходить уже 11-й рік поспіль. І щоразу маленькі дослідники дивують членів журі недитячим підходом до роботи. Управління освіти і науки, інноваційно-методичний центр дбає про розвиток обдарованих дітей. І починаємо ми з учнів початкової школи. І щорічно проводиться міський конкурс «Захист дослідницьких робіт. Квітневі читання». Вже пройшов заочний етап цього конкурсу. Члени журі, це досвідчені вчителі початкових класів, оцінили роботи наших учасників. І сьогодні у нас другий етап нашого конкурсу – це саме публічний захист дослідницьких робіт, де діти покажуть, як вони виконували програму дослідження, де вони можуть презентувати свої результати цього дослідження, а також показати, як вони вміють відстоювати свою думку та підтримувати діалог. Започатковано конкурс було в зв'язку з впровадженням експериментальної роботи з курсу «Довкілля», яким керувала академік Ільченко Віра Романівна. Учасників на сьогоднішній день дуже багато. Це дітки, які хочуть довести, що дійсно малюки можуть опікуватися проблемами збереження довкілля, збереження здоров'я. І проблеми ці актуальні увесь час. Вражають і теми, що їх обирають учні. Окрім дослідів із кімнатними рослинами та навколишньою природою, є й не по-дитячому серйозні – проблеми екології нашого міста та наслідки Чорнобильської трагедії. Я досліджував опити з квіткою. Не поливав квітку один місяць, і вона спортилась. А другу квітку я поливав, і вона розквітає. І з насінням огірків я теж саме зробив. Метою своєї роботи я обрала створення цікавого та корисного інтер'єру для власної кімнати за допомогою кімнатних рослин. Мені дуже цікаво, чи будуть доречними на підвіконні ті рослини, які подобаються особисто мені. З кожним роком кількість учасників конкурсу зростає. Так, на сьогодні їх нараховується 60. Підтримували хлопчиків та дівчаток їхні наставники, вчителі, батьки та друзі. А вихованці навчальних закладів, у яких відбувалися читання, привітали гостей музичними та танцювальними номерами. У Криворізькому історико-краєзнавчому музеї плекають відродження та розвиток традиційних народних ремесел. Від сьогодні протягом квітня триватиме виставка глиняних іграшок, які створюють юні майстри із зразкового художнього колективу гуртка «Кераміка». Які ж вони народні криворізькі іграшки? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Саме у Кривому Розі відроджується традиційна українська народна іграшка Дніпропетровщини. У мистецьких колах цю подію вважають знаковою, адже завдяки юним ентузіастам вдасться відтворити цілу віху народної творчості. Сьогодні у краєзнавчому музеї міста відбулася виставка робіт молодих майстрів традиційного для України гончарного та керамічного мистецтва.
Серед наших сучасників таких умільців дуже мало, але роботи їхні особливі. Керівник гуртка «Кераміка» Ольга Литвинчук запевняє, що гуртківці намагаються відтворити навіть технологію виготовлення виробів древніх гончарів. Так вийшло, що на Дніпропетровщині традиційна ігрушка не зберігалась. Ее ни в одном музее ее нет, она нигде не представлена. Поэтому пытаемся эту игрушку придумать сами. Для этого сначала понять, как она лепилась, какие были принципы. Она должна быть лаконичная, характерная, очень выразительная и понятная детям. И потом по этому принципу лепим уже свою. Мы лепим больше украинскую народную игрушку, больше животных, там, лошадей, быков, птиц. Традиционных, расписываем их, обжигаем. Я делал работы народные, на ярмарку там делал, там бык солнечный, казак на коне. Еще мы делаем вот такие вот свистки. В роботах дітей – герої народних казок, чарівні тварини, побут древніх земляків. Та рідна земля дарує юним майстрам не лише натхнення, але й сировину. Саме криворізька глина після випалювання має такий характерний червоний колір. Долучаються до дитячої творчості й матусі та бабусі. На заняттях гуртка вони разом з дітьми створюють чудернацькі фігурки із землиці. Саме так у давнину гончари називали глину. Але головним лейтмотивом виставки народна майстриня Лариса Кравченко вважає зацікавленість у народному мистецтві молодого покоління. Немає жодної фігурки, немає жодної роботи, яка повторювала би одне одне. І там проглядається в цих ліпленнях душа самої дитини. Було удивительно, що дівчатки приснились коні, і якраз, ну, як літо, весна, осінь і зима. Ну, она их и интересно разрисовала их хвостики. Мне понравилось то, что эти работы сделаны с любовью, руками, и они очень красивые. Виставка глиняних фігурок триватиме у Криворізькому краєзнавчому музеї близько місяця. Молоді майстри запрошують познайомитися з їхніми іграшками, а тих, кого вони надихнуть на творчість, готові прийняти у свій гурток. Перше за історію всеросійського конкурсу естрадного вокалу в Нижньому Тагілі «Золотий півник» криворіжці привезли з уральського міста-побратима перемогу. 10-річна Уляна Ісаченко посіла друге місце у наймолодшій категорії. Наша співачка стала однією з кращих серед вокалістів Росії, України та Казахстану. Дівчинка Перлинка – одна з кращих молодих вокалісток міста. Відмінниця у навчанні і просто дуже весела та привітна юна співачка Уляна Ісаченко. Неодноразово ставала переможницею і криворізьких, і всеукраїнських, і навіть міжнародних конкурсів. Незважаючи на досить юний вік, на її рахунку вже чимало нагород. Конкурси «Соловейко», «Срібне джерельце», «Весна Рудани», міжнародний конкурс імені Шаляпіна – це далеко не весь перелік творчих досягнень Уляни. Нещодавно ж дівчинка повернулася з Нижнього Тагілу з конкурсу «Золотий півник», на якому посіла друге місце. Окрім співочого таланту, Уляна ще й піаністка. Саме вона відкривала криворізьку «Весну Рудани», виконавши музичну композицію на фортепіано. Проте такий спів для дівчинки – це справжнє покликання. З самого дитинства я ходила мимо школы музыкальной и просила бабушку, ну, пожалуйста, отдай меня в музыкальную школу. Это с 2 лет было. Потом бабушка меня отдала в 4 года по классу фортепиано. В этой школе как бы заметили мой талант к пению. Я мечтаю стать известной певицей. Я буду продвигаться своим трудом, этим добиваться. Буду все усилия прилагать, чтобы добиться своего. Я этим живу. Вже 2 роки Уляна займається у Криворізькому обласному музичному училищі. Репетирує пісні своїх кумирів Уітні Х'юстон, Ларри Фабіон. І зовсім скоро, за словами педагога дівчини Олени Москви, зможе виконувати улюблені пісні під акомпанемент естрадно-симфонічного оркестру. Не то, что учу ее, а мы даже больше сотрудничаем. Девочка пришла уже подготовленная. У нее очень хорошие природные данные. Помимо этого, ее такая жажда, неуемная жажда заниматься пением, безусловно, конечно же, она подвигает и очень быстро развивает ее навыки.
У міському управлінні культури і туризму уважно слідкують за успіхами обдарованої дівчинки і усіляко підтримують її. Тож, ймовірно, що досить скоро ми вітатимемо Уляну із новими перемогами у наступних конкурсах. Щиро радіємо за нашу дівчинку-перлинку і всім глядачам бажаємо якомога більше власних приводів для радості. Такими були новини цього похмурого дня. Якої погоди чекати криворіжцям наступними днями, знає Альбіна Шилко. Та спочатку радимо ознайомитися зі спортивними новинами. Мій колега Ігор Кононенко вже готовий поінформувати глядачів про найцікавіші. А у мене на сьогодні все. З вами була Анна Паукова. До завтра.